Шановні колеги, розпочинаємо брифінг на тему «Всесвітній день без тютюну. Досвід ЄС у подоланні тютюнової епідемії». І у нас в гостях сьогодні Лілія Олефір, виконавча директорка Центру громадянського представництва «Життя», та Дмитро Купира, менеджер з адвокації Центру громадянського представництва «Життя». Доброго дня. Мене звати Дмитро Купира. Дякую за можливість розповісти про подолання тютюнокуріння в Україні і які є тенденції європейські, світові. Хочу розпочати з того, що 14 травня в Україні нарешті був розглянутий вперше під час роботи парламенту Верховної Ради восьмого скликання був розглянутий законопроект 4030, який передбачає повну заборону реклами тютюнових виробів. За цей розгляд я по-чесному хочу подякувати голові парламенту, спікеру Андрію Парубію, тому що саме в комунікації з ним вдалося знайти час в роботі парламенту, і насправді під час голосування він робив все, як від нього, від голови залежно, аби законопроект був, аби депутати мали можливість ефективно розглянути цей законопроект. На жаль, законопроект був провалений фракціями парламенту, але разом з цим ми маємо 157 народних депутатів, які підтримали і розуміють проблему, яка до сьогодні є з курінням. Що мав на меті цей законопроект, який, в принципі, я переконаний, і буде реалізований в Україні. Питання лише в тому, раніше чи пізніше, і питання у тому, скільки українському суспільству доведеться заплатити своїми життями своїх громадян за інтереси тютюнової індустрії, за те, що їм далі вдається залучати людей до куріння і, в першу чергу, молодих людей. Значить, законопроект мав на меті заборонити повне видиме розміщення в місцях продажу тютюнових виробів. Це відповідає рамковій конвенції ВООЗ, керівним принципам рамкової конвенції ВООЗ. Україна багато років була лідером в реалізації цієї рамкової конвенції, а фактично, що означає реалізація рамкової конвенції ВООЗ із боротьби проти тютюну, це означає, чим глибший, чим більший захист своїх громадян від шкоди тютюнових виробів і від тютюнокуріння. Ми загалом концептуально сприймаємо те, що куріння – це не є звичка, і курці – це не люди, які там граються в вживання тютюну. Куріння за міжнародною класифікацією є залежність, є хворобою визнане, і курцям треба допомагати в припиненні куріння і робити таку систему державної політики, за якої в першу чергу нові люди і в першу чергу молоді люди і діти не починають курити. І от саме законопроект 4030 мав на меті захистити наших дітей, нашу молодь від рекламного впливу тютюнових виробів, які ми, на жаль, можемо побачити в місцях продажу, фактично у кожному місті країни, у кожній точці, де продаються тютюнові вироби. Для нас є позитивним те, що ми отримали результат від фракцій, тобто він негативний, але це все одно результат. Ми побачили, хто є нашими друзями, хто є друзями суспільства в захисті людей, в захисті молоді і дітей від початку куріння, а хто стоїть на засадах підтримки інтересів тютюнової індустрії, що, в принципі, суперечить і роботі парламентарів, роботі депутатів, тому що, знову ж таки, Україна визнала для себе, що державною політикою є захист від тютюну, і Україна визнала, що інтереси громадського здоров'я є вищими за будь-які інтереси корпоративних
рівні тютюнової індустрії і компаній чи людей, пов'язаних з нею. От, власне, такий результат ми маємо. Я думаю, що в першу чергу виборці, що в першу чергу громадяни вже зараз незабаром зможуть своїм голосом оцінити і подякувати тим народним депутатам, тим 157 депутатам, які підтримали цей законопроект, підтримали захист від реклами тютюну, там підтримавши їх, і, звичайно, віддячити в лапках, намагаючись не допустити до далі роботи в найвищому законодавчому органі тих народних депутатів, тих політиків, які не підтримували ці заходи, ймовірно, в угоду інтересам тютюнової індустрії. І на підтвердження того, що реклама тютюнових виробів, звертаю увагу, як вона зараз виглядає, це в місцях продажу, розміщують тютюнові вироби на рівні дитячих очей, з підсвіткою, з довкола зображеннями, звичайно, ми маємо абсолютний масив достатніх даних, які підтверджують, що це є рекламою, що це є, що вона саме направлена на тютюнову індустрію, що вона саме направлена на дітей, щоб вони починали курити, або з віком, коли мають право купити тютюнові вироби, відразу ж це могли зробити. Але я буквально зацитую саме слова тютюнової індустрії, це із внутрішніх документів British American Tobacco. Рівень очей – це рівень купівлі, тому що товари, розташовані на рівні очей, будуть імовірніше куплені, ніж ті, що на вищих чи нижчих полицях. І можете звернути увагу, де часто знаходяться тютюнові вироби, тобто ми їх знаходимо навіть на висоті 1 метра або і нижче, ну і власне, от починаючи з такого. Тобто мова йде про те, що вже з малих років дітей привчають до того, що ви будете наступними курцями. А на жаль, куріння є, чи тютюнові вироби, сигарети є єдиним легальним виробом, який продається, який достроково вб'є половину своїх споживачів. От. Але разом з цим ми знаємо, що є позитивний досвід в захисті громадян. Ми і надалі будемо його впроваджувати. І про те, які будуть нашими наступними кроками і що ми пропонуємо політикам брати на озброєння, йдучи до громадян, а громадянам перевіряти політиків, які йдуть до парламенту і до інших органів влади, чи є в них це, чи є в них позиція про захист їхнього здоров'я, їхнього життя від впливу тютюнового диму і від загрози, щоб молоді люди починали курити. Я попрошу Лілю, можливо, більше розкажеш саме про те, які є інструменти захисту. Так, насправді ми вже згадували про рамкову конвенцію ВООЗ боротьби проти тютюну, яку Україна ратифікувала ще у 2006 році. Насправді це той основоположний документ, який Україна зобов'язалася виконувати. Є чіткі стратегії, чіткі дії, які мають виконуватися в першу чергу депутатами, звісно, що урядом. Ось сьогодні такий час, коли прийшов той момент, нам варто підбити підсумки, щоб розуміти, де ми є, куди ми далі рухаємося. З одного боку, ми переконані в тому, що те, що було зроблено Міністерством фінансів, і те, що було зроблено урядом України в контексті підвищення акцизів на тютюн, підвищення цін на тютюнові вироби, це дійсно повністю відповідає не лише міжнародним зобов'язанням України у відповідності з рамковою конвенцією ВООЗ, але й також відображає ті зобов'язання перед ЄС, які ми маємо. Адже дійсно Україна була зобов'язана розробити графік підвищення акцизів на тютюнові вироби для того, щоб гармонізувати ставки, які у нас є на тютюнові виробами, і з тими ставками, які є ЄС. Тут є декілька наслідків. Звісно, що це не лише добре для здоров'я, тому що і люди, які курять, і люди, які не курять, усі погодяться, що ціни є дуже важливим фактором того, щоб люди не починали курити або ж кидали курити. Сигарети, тютюнові вироби не повинні бути дешевими, тому що вони викликають звикання. І тому потрібно робити все можливе, щоб ціни зростали регулярно. Чому ще важливо, щоб ціни зростали? Дуже просто, тому що і досі ціни на тютюнові вироби в Україні є одними найнижчими не лише в регіоні, а й
немає у світі. Тому ось те, що у нас з 2017 року було запроваджено 7-річний план підвищення акцизів на тютюн. Більше того, минулого року Міністерство фінансів і парламент підтримали, щоб акцизи на тютюнові вироби зросли з липня на 30,8%. Це є тією перемогою, яку ми з вами сьогодні святкуємо, тому що дійсно підвищення акцизів, воно дуже суттєво допоможе тому, щоб менше людей почало курити і більше людей кинуло курити. В той же час ми з вами говоримо про те, що протидія курінню, створення середовища, де люди мають право обирати на користь здоров'я і не ставати залежними від нікотину, це формується не лише завдяки ціновим заходам, але й також завдяки нецінновим заходам. Ми прекрасно пам'ятаємо, як ще не так давно ми бачили рекламу тютюнових виробів на телебаченні. В деяких країнах навіть лікарі рекламували сигарети як засіб, який допомагає концентруватися, який допомагає мозку і людині загалом ліпше працювати. Всі ми пам'ятаємо гламурні зображення жінок і чоловіків, які курили той чи інший бренд сигарет. Ці спогади ще є дуже свіжими в пам'яті. Тим не менш, в 2012 році були прийняті нові обмеження, які стосувалися заборони реклами сигарет. І це дійсно була величезна перемога для України. Також у 2012 році був прийнятий закон, який заборонив куріння в кафе, барах, ресторанах, що теж було дуже помітною зміною. І ці зміни приймалися уже більш ніж 6 років тому. І за це скликання парламенту ми констатуємо, що насправді окрім підвищення акцизів, жодних змін на краще не відбулося. Давайте подивимося, де знаходиться Україна в порівнянні, наприклад, з іншими країнами, з державами ЄС у протидії курінню, у впровадженні тих заходів, які зменшують привабливість тютюнових виробів, які зменшують доступність. В ЄС ще з 20 травня 2016 року діє директива, яка має дуже чіткі регулювання, які націлені на те, щоб поширеність куріння зменшувалася. Для з дуже важливих регулювань, які і для нас є надзвичайно актуальними, це регулювання, які стосуються електронних сигарет. Ситуація з електронними сигаретами в Україні дуже, дуже складна і непроста, адже окрім заборони куріння електронних сигарет у закладах ресторанного господарства та інших громадських місцях, у нас більше немає жодних норм, які би регулювали продаж, виробництво, маркетинг цих виробів. Що ми маємо з вами як результат того, що фактично останні кілька років електронні сигарети все більш набувають все більшої популярності? Це те, що 18% молодих людей віком від 13 до 15 років вже пробували, вже вживали ці вироби протягом останнього місяця. Чому це дійсно загрозливі тенденції? Тому що кожен повинен погодитися з тим, що будь-які тютюнові вироби, будь-які вироби з вмістом нікотину повинні регулюватися. Вони не повинні бути доступними дітям та неповнолітнім. Натомість ми констатуємо, що ці вироби, вони доступні, їхня реклама присутня, зокрема, вона присутня в соціальних медіа. Всі ми знаємо, що наразі багато товарів якраз набувають популярності через соціальні медіа. І це та проблема, з якою наші депутати так і не впоралися. Ми згадували про те, що депутати не підтримали законопроект 4030А. Більше того, в парламенті було зареєстровано кільканадцять законопроєктів, які пропонували різноманітні антитютюнові регулювання. Жоден з тих законопроєктів не був ні розглянутий, ні підтриманий. І це, звісно, скоріше є системним наслідком того, що тютюнові компанії в Україні за останні кілька років настільки наростили свій лобізм в парламенті, що вони насправді працювали з деякими народними депутатами для того, щоб реєструвати так званий законодавчий спам.
для того, щоб реєструвати якомога більше законопроєктів, які стосуються, так би мовити, регулювання тютюну, щоб показати, що є багато інших законопроєктів, які потребують розгляду, але в той же час нічого не робити для того, щоб хоча б якийсь із них був розглянутий. Тобто це є виявом, з одного боку, системної проблеми того, що було зареєстровано загалом дуже багато законопроєктів на різноманітні теми, і лише маленький відсоток тих законопроєктів було розглянуто. Але все-таки, повертаючись до теми тих проблем, які, наприклад, в державах ЄС уже вирішуються і вирішуються дуже ефективно, натомість у нас ми говоримо про те, що ці проблеми залишаться, тому що допоки нова Верховна Рада не запрацює, нові антитютюнові закони не будуть прийняті. Всі знають про так звані ароматизовані сигарети з вмістом яблучка, ванільки. Всі прекрасно розуміють, що цільова аудиторія цих сигарет – це неповнолітні курці, це молоді люди, молоді жінки, молоді чоловіки. Дуже часто ці сигарети є тонкими сигаретами, їх нібито легше курити. Насправді це все омана, один з маркетингових трюків тютюнових компаній, які вони, знову ж таки, використовують для того, щоб поповнювати лави курців, тому що одні курці помирають, їм потрібні наступні, щоб заробляти на житті і здоров'ї цих людей. В ЄС сигарети з ароматизаторами заборонені. І повірте, це є дійсно ефективною забороною, якщо ми говоримо про те, що люди, які курять, їм дуже важко кинути курити. Тому наш акцент і робота усіх людей, які займаються питаннями охорони здоров'я, як депутатів, так і представників Міністерства охорони здоров'я, має бути націлена на попередження, але саме шляхом законодавчих змін, тому що ці зміни не потребують витрати з бюджету, і вони дійсно рятують життя. Крім того, в ЄС уже діє заборона на повну рекламу тютюнових виробів в інтернеті. Іншою важливою інновацією у них стало це те, що тютюнові компанії надають повніші звіти про продукцію, яку вони продають на ринку, і про той вплив на здоров'я, які ці вироби мають. І також була заборонена оманлива інформація на пачках про так звані рівні смоли нікотину. Це ще один такий маленький трюк, який використовується, тому що варто пам'ятати, що усі сигарети однаково шкідливі. Якщо вам хтось каже інакше, скоріш за все, ця людина або не надто обізнана, або просто вірить міфам, які поширює тютюнова індустрія. Ось, з огляду на те, що все-таки ми рухаємося у напрямку євроінтеграції, і цей курс ніхто не змінює, ми впевнені, що Україна має обов'язок імплементувати директиву номер 40, яка вже діє в ЄС, але в Україні вона досі не була ратифікована, хоча був зареєстрований законопроект 2820, який не розглянули і навряд чи вже й розглянуть. Крім того, інші зобов'язання, які ми маємо, і які стосуються тих самих проблем, про які ми вже говорили, і законопроекти були зареєстровані відповідно, але вони не були прийняті, вони досі залишаються актуальними. Це заборона реклами в точках продажів. Це посилення захисту некурців від шкідливого впливу тютюнового диму в громадських місцях. Це ті питання, які обов'язково будуть вирішені, питання лише в тому, наскільки швидко депутати це зроблять. І звісно, що маємо заклик до майбутніх депутатів, щоб вони не повторювали помилки ось цього скликання, тому що єдиною причиною, чому, наприклад, законопроект 4030А не було прийнято, це звісно, що є тютюновий лобізм. Адже давайте повернемося до законодавства України і чітко подивимося, що говорить нам закон 2899, зокрема стаття 4. Вона говорить про пріоритетність політики у сфері охорони здоров'я у порівнянні з фінансовими, податковими та корпоративними інтересами суб'єктів господарювання, діяльність яких пов'язана з тютюновою промисловістю. Так от, будь-яка критика на рахунок законопроекту, яка лунала від депутатів, які
пов'язані з тютюновою промисловістю, є виявом не лише лобізму, є виявом порушення законодавства України, є виявом порушення рамкової конвенції ВООЗ боротьби проти тютюну. Що це означає? Що люди, які приймають рішення, повинні чітко розмежовувати, що є тютюнові лобісти, які просто захищають корпоративні бізнесові інтереси тютюнових компаній, напевно, отримують за це потім якісь певні блага, і до їх аргументів варто не варто прислуховуватися, адже повинно бути чітке розуміння, що це просто вияв лобізму на користь тютюнових корпорацій. І дуже системно, наприклад, знову ж таки, повертаючись до ось того голосування, яке відбувалося за 4030А, що єдиним депутатом, який виступив проти прийняття цього законопроекту публічно, була Ніна Петрівна Южаніна, голова податкового комітету, адже Ніна Петрівна неодноразово займала різні позиції з приводу антитютюнових законопроєктів. Вона навіть має власний антитютюновий законопроєкт 2430-Д. Виникає дуже багато запитань, чому Ніна Петрівна так і нічого не зробила для її розгляду. Але знову ж таки, для того, щоб бути об'єктивними і відвертими в тому, що відбулося, нам потрібно повернутися до керівних принципів статті 5.3 щодо невтручання тютюнової індустрії, де чітко говориться про те, що пріоритетом має бути захист здоров'я від шкідливого впливу тютюну, а інтереси тютюнової індустрії мають відходити на задній план. Тому аргумент Ніни Петрівни Южаніної щодо того, що законопроект 4030А не можна приймати, адже через непродуману політику підвищення акцизів зменшилися продажі. Ніно Петрівно, потрібно радіти, що продажі тютюнових виробів зменшуються, що люди курять менше і живуть довше. Насправді, ми сподіваємося, що ось цей приклад неправильної поведінки і цей приклад лобізму, відвертого лобізму на користь тютюнових корпорацій стане наукою, і наступних скликаннях депутати не будуть повторювати таких помилок. І ми вже наперед анонсуємо, що планується презентація результатів моніторингу діяльності тютюнової індустрії, а також діяльності тих, хто був пов'язаний з тютюновою індустрією, щоб підбити підсумки роботи цього парламенту. Тобто буде відбуватися вручення так званої «золотої коси». Це антипремія, яка вручалася в 2011, 2012 і 2013 роках тим політикам, які відверто перешкоджали посиленню та впровадженню антитютюнового законодавства, а також тим, які були пов'язані з тютюновою індустрією і тим, які займалися лобізмом на користь тютюнової індустрії. І найближчим часом ми дізнаємося, які ж політики насправді доклалися найбільше до того, що в Україні відбувся поступ в негативну, відбувся крок назад у боротьбі з тютюновою епідемією. До слова про золоту косу, мається на увазі, що хто з народних депутатів в цій антипремії, принаймні цього року, будуть номіновані ті політики, які за 5 років роботи парламенту зробили, так би мовити, найбільший вклад для того, аби люди в Україні продовжували курити і, на жаль, як наслідок від цього помирати, але треба розуміти, що від цього, що люди продовжують курити, то заробляють тютюнова індустрія, заробляє шалені кошти, і, звичайно, вони мають ресурси, аби відстоювати, включно з незаконними методами, свої економічні інтереси. І, власне, анонсуємо на наступний тиждень те, що зараз готуємося, проводимо аналіз, проводимо експертизу, і журі буде оцінювати номінантів. Наступного тижня, я думаю, вся країна дізнається, хто за ці 5 років допоміг найбільше вбити українців через неінфекційні хвороби, зокрема завдані вживанням тютюну
тютюну. Я думаю, що ця антипремія допоможе знову ж таки нашим громадянам, нашим виборцям в Україні краще розібратися з тим, хто має бути представлений і хто все-таки буде відстоювати їхні інтереси і інтереси, в тому числі громадського здоров'я, в наступному парламенті. Разом з цим ще хочемо проінформувати, що цього тижня буде 31 травня відбуватися Всесвітній день відмови від куріння Всесвітньої організації охорони здоров'я. Разом з Україною святкує весь світ, ну, скажімо так, відзначає те, що світ рухається до того, що куріння зникає, куріння зменшується, і Україна, на щастя, до сьогодні ще є теж в авангарді тих країн, де поширеність куріння зменшується, де все-таки люди потрохи менше кидають і живуть довше, якісніше і заможніше. І до відзначення Всесвітнього дня відмови від куріння буде відбуватися така, цього року вона присвячена саме дихальним органам людини, які найбільше, в принципі, страждають від куріння. Ми запропонували в співпраці з Міністерством охорони здоров'я, Центром громадського здоров'я, з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, з Київським міським центром громадянського здоров'я, з організацією «Аватар Йога Фест». І, власне, за такої координації громадської організації «Життя» 30 та 31 травня по всій країні в 9 містах будуть відбуватися такі масові публічні заходи «Йога, дихай вільно у світі без тютюну». Ви можете приєднатися і долучитися до цих заходів в Луцьку, Житомирі, Сумах, Кропивницькому, Рівному, Львові, Вінниці і Херсоні. Для цього дивіться анонси саме на у ваших містах, всюди вони будуть відбуватися. Це вам достатньо буде витратити не більше години свого часу і навіть не витратити, а інвестувати в своє здоров'я, в те, щоб подбати про себе, про свої легені і пам'ятати про те, що куріння шкодить нашому здоров'ю і воно вбиває людей, які би ще могли жити, працювати і отримувати задоволення від життя разом зі своїми близькими. Більше скажу про Київ, про те, що 30 травня ця йога буде відбуватися у Києві, буде відбуватися у Маріїнському парку 30 травня о 6 годині. Ми запрошуємо усіх, хто має натхнення, приєднатися. В нас буде професійна тренер, у нас буде це Тетяна Лимар, вона має значний досвід і покаже нам, скажімо, такі особливості і якісь корисні прийоми, які можна буде практикувати і надалі для користі свого здоров'я. І, звичайно, ми готуємо ще певні фішечки на наших заходах. Так що запрошуємо. Я переконаний, що ця спільнота людей, які хочуть жити здорово, хочуть жити довго, хочуть мати достатньо коштів і які не витрачати безглуздо на тютюнові вироби, які мало того, що не приносять жодної користі, так ще й забирають, окрім грошей, і здоров'я наше людей. Ми запрошуємо приєднатися, і таким чином ми переконані, що Україна буде вільною від куріння, майбутнє України вільне від тютюну, і ми знаємо, що ще за нашого життя в Україні буде зародитися, можливо, навіть вже зараз зародилося покоління молодих людей, ще, скоріш за все, це діти, які вже не будуть курити ніколи, і це не фантастичні історії, це правда те, чого можна досягнути, і головне, що в нас є інструменти досягнення цього. Це захист дітей від електронних сигаретів,
серед. Це захист дітей від реклами тютюнових виробів, це захист дітей від інших маркетингових заходів, які застосовує тютюнова індустрія. І, звичайно, це створення і розширення середовища вільного від куріння. І ми переконані, що ці заходи дадуть нам реальний результат у тому, що Україна буде вільною від куріння. Дякуємо і до зустрічі 30 червня, Маріїнський парк, 6 вечора. Травня.